Близько 10 тисяч років тому, тобто у 2021 році, конвенційна війна між двома постіндустріальними державами здавалася більшості чимось із розряду фантастики, що можуть ділити між собою країни, кожна з яких має Макдональдс. Сьогодні ми в 2024-му і конвенційна війна між двома постіндустріальними державами триває вже третій рік. Унікальність цієї ситуації змушує обидві сторони імпровізувати, щоб чим краще побудувати свою воєнну економіку на постіндустріальних рейках. Російський варіант ми вже оглядали в нашій статті, яку ви можете і маєте прочитати за лінком в описі під відео. Тож наразі настала черга України. Як так вийшло, що економіка спочатку падає, а потім зростає найшвидшими темпами за останні 10 років? Як поєднані рекордно низькі рівні експорту та історично максимальні золотовалютні резерви? Як уряд може одночасно підвищувати пенсії і не розуміти, де брати гроші на додаткову мобілізацію? Ну і врешті-решт, коли вже буде трудова повинність на заводи? Сідайте, ми з вами надовго. Останні два роки були наповнені доленосними подіями для України. Нам не безпідставно здається, що суспільство та держава переживають справжні тектонічні зміни. Це уявлення ми переносимо і на економічну сферу. Усе здається доволі логічним. Складно повірити, що окупація 20% країни, бомбардування промисловості та морська блокада не змінили нашу економіку. Але це не зовсім правда. Незважаючи на майже 29% падіння ВВП, українська економіка за своєю суттю залишається такою самою, як і до вторгнення. І щоб зрозуміти, чому так стається, почнімо з того, а якою вона, власне, була до 24 лютого 2022 року. Нещодавній період нашої економічної історії видається дуже знайомим. Усі ми колись жили в країні, де середня зарплата була $650, де більшість були зайняті у сфері послуг, і всі ми знали, що кормимо половину світу власною сільськогосподарською продукцією. Трохи менше з нас чули, що в 2021 році український ВВП претендував на внесення до Книги рекордів України. Вперше за всю історію незалежності він пересік позначку в $200 мільярдів. Але за цим фасадом є цілком конкретна економічна структура. Після шоків 2014 та 2015 років наша економіка функціонувала певним заданим чином, який спостерігачу не завжди був очевидним. Українська економіка – це хрестоматійний приклад «small open economy». Усе починається з експорту. Місце України в міжнародному поділі праці всім добре відоме, тому ніхто не здивується, коли ми нагадаємо вам, що більшість нашого експорту була сировинною. Для научності у 2021 році продаж залізної руди, олії з насіння, пшениці та кукурузи складав більше третини від усього експорту товарів з України. При цьому дві інші третини – це теж не вироби передової вітчизняної робототехніки, а переважно сировина та решта продукції з низькою доданою вартістю. Про те, яким не був би наш експорт товарів та послуг, свою задачу він виконував. Від 2015 до 2021 року він зростав і досяг $79 мільярдів, таким чином забезпечуючи постійний приток валюти. Але для Small Open Economy важливо не тільки заробляти валюту, а й витрачати її. І вона зазвичай витрачається на імпорт. Українцям важко недооцінити роль імпорту в їхньому житті. Ви дивитеся це відео з імпортованого телефону, знайомі з дитинства сірники з козачком привезені з Індії, національний перевізник «Уклон» скоріш за все піджене до вас імпортне авто. Та, кінець кінцем, навіть пращури пса патрона були імпортовані з Великобританії. Статистика роздрібних продажів свідчить, що майже половина всіх товарів, які споживають українці, мали імпортне походження. Чим більше дохід людини, тим більше вона споживає непродовольчих товарів. А саме в цій категорії імпорт займав трохи менше, ніж 70%. Це не могло не відобразитися на макроекономічній статистиці. Імпорт займав 52% від усього ВВП і в середньому був на 8 мільярдів більше за експорт. Його роль важлива не тільки у щоденному споживанні, а й у підживленні економіки в цілому. Щонайменше п'ята частина нашого імпорту – це енергоносії. Тобто до 2021 року без іноземної нафти, вугілля та ядерного палива наша енергетична галузь просто не могла б існувати. На цьому роль імпорту не завершується. Якщо ви пам'ятаєте наше відео про український бюджет, то там теж згадується імпорт. Отже, доходи. Найбільший внесок тут робить податок на додану вартість саме з імпортних товарів. У 2021 році за допомогою цього податку уряд зібрав більше 380 мільярдів гривень,
або майже 23% від всіх доходів державного бюджету. Тобто трохи менше, ніж третина доходів нашої держави, тим чи іншим способом залежали від оподаткування імпорту. Але і це ще не все. Бачите, Україна – це постіндустріальна економіка. Це означає, що більша частина її економічно активного населення зайнята в секторі послуг, який своєю чергою не може існувати без постійного притоку імпорту. Так працює Citrus, який отримує прибутки з продажу імпортованої техніки. Сільпо, де ви можете не придбати польський сир. І будь-яка логістична компанія, котра функціонує завдяки імпортному паливу. Ба більше, якщо ми пригадаємо частину про бюджет, то можемо зрозуміти, що освітяни, чиновники та лікарі так само залежать від безперебійного імпорту. Без імпортних податків усі ці люди залишаться без зарплатні. Тепер, коли ми розуміємо масштаби того, наскільки глибоко проник імпорт одночасно в українську зайнятість та споживання, стає зрозуміло, чому ми звикли мірити наш добробут відносно курсу долара. Проте за курсом пильнують не тільки широкі верстви населення, а й державні інституції. Як ми вже зрозуміли, курс валют напряму впливає на зростання цін і таким чином на доходи уряду. Тому з однієї сторони Міністерство фінансів завжди зацікавлене в тому, щоб девальвувати курс, адже це збільшить доходи держбюджету, а з іншої – Національний банк України зацікавлений у стримуванні курсу, адже це допомагає контролювати інфляцію. Саме з цих причин майже щороку Мінфін закладає в проєктах бюджету дешеву гривню. Але такий прогноз не завжди досягається, оскільки НБУ зберігає політичну незалежність. Поки що вся ця система видається занадто громісткою. Тому погляньмо, як вона працює на прикладі реальних подій 2019 року. Якщо ви ще не забули, то саме весною того року мали відбутися президентські вибори. Почасти через це 2019 рік мав стати роком небаченої бюджетної щедрості. Індексація пенсій, збільшення мінімальної зарплати, військових видатків та нова допомога сім'ям. Коротше кажучи, бюджет мав підкупати власними розмірами. Щороку фінансування казни не обходиться без залучення боргів, і 2019-й не був винятком. Для того, щоб упоратися з такими масштабними витратами, Мінфін запозичив 405 мільярдів гривень. Це дуже велика сума, вона еквівалентна майже 40% від податкових надходжень і більше 10% ВВП за той рік. Але цю суму міністерство залучило не одномоментно, а поступово, впродовж року. Однак виникла проблема. Починаючи з травня, доходи уряду та залучення боргів не встигали за плановими витратами. Споглядаючи на це, НБУ запропонував провести секвестр, тобто скорочення витрат. Уряд не погодився, тому вирішив брати в борг ще більше та ще швидше. У ті щасливі часи українські боргові папери користувалися попитом на міжнародних ринках. Їх дохідність була високою, а сама країна перебувала у відносній макроекономічній стабільності. Тому ті боргові папери, які Мінфін виставляв на продаж, майже завжди купляли як українські, так і іноземні компанії. Урешті-решт, коли уряд почав залучати гроші у борг, в Україні з'явилося більше іноземної валюти. Адже іноземні компанії, які були зацікавлені в наших боргових паперах, почали активно заводити її в економіку. Своєю чергою гривня восхитілась і весь рік укріплювалася відносно долара. І це мало два важливих наслідки. Перший – уряду так і не вдалося оминути бюджетної кризи. Хоча він запозичив стільки грошей, скільки хотів, курс гривні, що зростав, зробив імпорт дешевшим і цим самим зменшив доходи державного бюджету. Наприкінці 2019-го уряд стикнувся з глибокою бюджетною дірою, нечуваною з часів 2014-15 років. Другий – постраждав реальний сектор економіки, зокрема експорт. Деталі зв'язку між експортом та курсом валют ми розкривали в нашому іншому відео. Якщо коротко, суть полягає в тому, що з укріпленням гривні експортери стають менш конкурентоспроможними на світових ринках. Так і сталося. Цей графік показує квартальне зростання ВВП України та його компоненти. Придивившись уважно до 4-го кварталу 2019 року та 1-го кварталу 2020, ми побачимо падіння аграрки та промисловості – двох ключових експортних галузей України. Саме вони й потягнули за собою вниз динаміку нашого ВВП. Зрештою, через політизацію бюджету та помилки уряду, українська економіка почала падати ще до початку світової ковідної кризи та увійшла в неї послабленою. А перший уряд Зеленського проіснував лише 6 місяців. Сенс цього довгого ліричного прикладу полягає не в тому, щоб занурити вас у купу рандомних фактів, очікуючи, що після цього ви повірите кожному нашому слову. Сенс полягає в тому, щоб показати вам, наскільки вразливим був наш стан. Навіть у мирні роки звичайний перебіг речей міг призвести до економічної кризи, хоча ніяких фундаментальних чинників для неї не існувало.
Отже, проблема нашої Small Open Economy полягає в тому, що вона дуже відкрита і мала. Її відкритість в тому, що значна частина нашого ВВП залежить від зовнішнього сектору. Це не було б такою проблемою, якби наш внутрішній ринок не був настільки малим. І ця малість, зокрема, ще й у тому, що зовнішній сектор аж надто сильно проникає у всі сфери економічного життя країни. Зайнятість, фіскальний сектор, інвестиції. І якщо ця система настільки вразлива, а кожна помилка може коштувати дуже дорого, то тим дивнішим є факт, що насправді за 2 роки війни змінилося небагато. Очевидно, що війна приносить із собою масштабні руйнування. Знищення росіянами наших будинків, інфраструктури та промисловості стали настільки частими, що вже втрачаються в стрічці новин. Це прямі збитки від війни, які, за останньою оцінкою Світового банку, становлять 152 мільярди доларів. При цьому загальні втрати становлять майже 500 мільярдів. Ця різниця в цифрах не випадкова, адже війна – це не тільки про безпосередні руйнування, а ще й про виклик для всієї нашої Small Open Economy. Він полягає у 2 основних речах. Перша – скорочення експорту. На момент написання сценарію детальної статистики щодо експорту послуг немає, тому ми будемо орієнтуватися тільки на товарний експорт. І числа там не втішні. Якщо в 2021 році ми експортували товарів на 68 мільярдів доларів, то в 2023 тільки на 36. Звісно, значна частина цього падіння – прямий наслідок російської агресії. Області, що наразі перебувають під окупацією або в зоні бойових дій, у 2021 році вносили 21% від всього експорту, а наразі трохи менше 7%. Ця невесела картина розкриває нам другий виклик воєнного часу – логістику. Ще за тиждень до повномасштабного вторгнення Російська Федерація, по суті, оголосила морську блокаду українських портів. Справа в тому, що порти відіграють ключову роль у торгівлі України. У 2021 році на них припадало 62,5% всього експорту та 20% імпорту. Морські шляхи такі розповсюджені, бо це один з найдешевших способів транспортування товарів у світі. Це особливо важливо для таких країн, як наша, країн, що експортують продукцію з низькою доданою вартістю. Кожен додатковий долар, витрачений на логістику, це долар, який ми не заробляємо, і долар, який втрачає експортер. Морська блокада України відразу призвела до хаосу в нашій логістиці. Експортери намагалися швидко переорієнтуватися на залізничне сполучення, але воно не витримувало таких обсягів. Імпортери теж постраждали. Пошук нових шляхів постачання додавав до їхніх витрат чимало відсотків. Це пришвидшило інфляцію і зіграло не останню роль у проблемах з постачанням критичних товарів у перші місяці війни, таких, наприклад, як паливо. Морське торгівельне сполучення намагалися відновити шляхом славнозвісної зернової ініціативи. Певний час здавалося, що вона працює. Проте ініціатива запрацювала по-справжньому лише після підписання угоди про розширене співробітництво між російським Чорноморським флотом та морським дном. Сьогодні обсяги транспортування морем майже відповідають довоєнним, але проблеми усе ще є. Бродячий цирк на польському кордоні постійно завдає втрат нашим експортерам. Металургія також не вирішила транспортних проблем. І досвід використання іноземних портів досі залишає бажати кращого. Через це ми продовжуємо переплачувати за імпорт та не можемо експортувати товари повною мірою. Однак на цих 2 пунктах проблеми не закінчуються. Є й очевидні безпекові питання. Наприклад, купувати щось в Україні ризиково. Товар може банально не доїхати до покупця, а тому наші експортери змушені продавати продукцію дешевше світових цін. Так само уряд залишається без міжнародних позик, оскільки у світі небагато навіжених, готових купувати боргові папери країни у стані війни. Цей список можна продовжувати дуже довго. Однак найголовніше, що ці проблеми разом із порушенням логістики та знищенням промисловості – це прямий удар по самому серцю нашої Small Open Economy – зовнішньоекономічному сектору. Без сталих експортних надходжень ми не зможемо фінансувати імпорт. Без імпорту у нас не буде ділової активності та сплачених податків. А без сплачених податків нам не виграти війну. А що ж при цьому робив уряд? Із перших місяців війни уряд не сидів склавши руки, а намагався реанімувати українську економіку. Потрібно було спростити життя експортерам та імпортерам і забезпечити безперебійне фінансування державних військових витрат. З експортерами все ясно. Коли атакують з усіх боків, допомогти їм майже неможливо. Найбільш вдалою спробою була зернова угода, перемовини щодо якої почалися вже в квітні 2022-го. З імпортерами було дещо простіше. Для них український уряд майже відразу відмінив ПДВ та мита. Це дало можливість швидше побудувати нові логістичні ланцюги та хоч якось стримати інфляцію.
А от з військовими витратами все було складно. Як ви пам'ятаєте, наша економіка постіндустріальна. Її основу складає споживання через сектор послуг. Проте під час війни люди менше споживають, і уряд отримує менше податкових надходжень, а отже йому стає все складніше фінансувати витрати. З 24 лютого 2022 року основні витрати нашого уряду – військові. Їх забезпечення стало пріоритетом для економічної бюрократії. І в цьому їй допомогли шахи в п'яти вимірах. Цікавий факт полягає в тому, що військові витрати самі по собі вже є чудовим способом підтримати економіку споживання. От, наприклад, у бюджеті 2024 року на Міноборони виділяється 1 трильйон 164 мільярди гривень. І 65% цих витрат – зарплати військовослужбовців. Так було майже завжди. І до війни, і після витрати на оборону – це, щонайперше, зарплати військовослужбовців. Солдати та офіцери – це такі самі споживачі, як і решта людей в економіці. Вони теж їдять, купують одяг, техніку та пересилають гроші рідним. Збільшення їхніх доходів означає збільшення обсягу споживчих витрат, а отже вони стимулюють постіндустріальну економічну активність. В уряду залишався ще один канал її стимулювання. Це звучить неочевидно, але якщо ми подивимося на цивільні витрати бюджету, то побачимо, що вони майже не скоротилися в 2022 році і навіть дещо зросли в 2023. І хоча сьогодні вони концентруються більше на соціальній допомозі, як і до війни, вони продовжують стимулювати економіку через державну зайнятість, прямі виплати та державне замовлення. Таке суттєве розширення державних витрат не обійшлося без дефіциту бюджету, який сьогодні перебуває на історично високих рівнях. Загальновідомий факт полягає в тому, що цей дефіцит фінансується міжнародними партнерами. Дещо менш відомим фактом є те, що міжнародні партнери фінансують винятково цивільні витрати бюджету. На військові витрати ми заробляємо самостійно через оподаткування та внутрішні запозичення уряду. А от зовсім маловідомим фактом є те, що ця допомога підтримує не тільки український бюджет, а й платіжний баланс. Як ви можете здогадатися, у світі є тільки одна країна, яка оперує гривнями. І це не Придністров'я. Наш уряд зводить бюджет у гривні, ми розраховуємось одне з одним у гривні і так далі. А от західні партнери надсилають фінансову допомогу у валюті. І для того, щоб її використати, вона має пройти через наш валютний ринок. А там вона стає одним з елементів пропозиції валюти. Якщо пригадаємо опис ситуації до 2022 року, то зрозуміємо, що на валютному ринку є два основних гравці. Зі сторони пропозиції – це експортери, які, продаючи свої товари за кордоном, ввозять Україну валюту. А зі сторони попиту – імпортери, які використовували валюту для купівлі товарів за кордоном. Відображенням балансу попиту та пропозиції є курс гривні. А от після початку війни ситуація дещо змінилася. Заходи уряду зі стимулювання імпорту в цілому мали результат. Уже всередині 2022 року він відновився до довоєнного рівня. А от з експортом складніше. Які б угоди уряд не підписував, і що б не робив, експорт залишається приблизно в два рази меншим за довоєнні показники. Це означає, що на валютному ринку частка одного гравця скоротилася майже вдвічі. Це має й певне відображення у курсі валюти. Якщо до війни долар коштував 25-27 гривень, то зараз курс коливається в межах 37-39 гривень. Але від падіння курсу нова валюта не з'являється. Тому на нашому валютному ринку роль експорту компенсується міжнародною фінансовою допомогою. Це призвело до ще однієї дивної та дещо комічної ситуації. Макрофінансова допомога настільки велика відносно валютного ринку, що з лихвою покривала попит імпортерів. Тому саме під час війни Україна змогла накопичити історично максимальні обсяги золотовалютних резервів – більше 40 мільярдів доларів. Тепер зберімо все це докупи. Як виглядає наша small open economy під час війни? Усе, як і раніше, починається з експорту, але його обсяги значно впали. На допомогу йому та нашому валютному ринку прийшла міжнародна фінансова допомога. Разом з експортом вона змогла оплачувати довоєнні рівні імпорту. Імпорт зі свого боку допомагає підтримувати ділову активність, більш-менш звичне для українців споживання та зайнятість. Завдяки цьому, хоча війна триває вже третій рік, її непрямі економічні ефекти відчуваються населенням набагато менше, ніж могли б. Окрім цього, імпорт та ділова активність дозволяють уряду, як і раніше, збирати податки. Вони, разом із допомогою шановних міжнародних партнерів, дозволяють уряду стимулювати ділову активність та здійснювати військові витрати одночасно. А військовий спротив України і дає цій схемі можливість існувати. Ці танці з бубнами дозволили швидко відштовхнутися від дна. Фактично, через 2 місяці після вторгнення економіка почала своє відновлення, яке триває донині. Ми швидко подолали інфляцію і закінчили
2023 рік із рекордними 5% зростання ВВП. Є всі підстави вважати, що макроекономічна стабільність та помірне зростання будуть і цього року. Проте ця економічна система – не вічний двигун. Очевидно, що наша мала відкрита економіка стала ще більш вразливою в результаті війни. У неї є декілька очевидних ризиків. Найбільш актуальні – невирішені питання логістики. Морський шлях відкривається дуже поступово, а наявний сухопутний став засобом політичної боротьби не дуже чесних країн-сусідів. Мерва на польському кордоні коштує Україні дуже дорого. За оцінками, тільки за лютий 2024 року ми втратили до 8 мільярдів гривень бюджетних доходів. Варто нагадати, що ці гроші недоотримав не просто український бюджет, а саме українське військо. І ще одним прикладом ризиків є затримки міжнародної фінансової допомоги. У перші два місяці 2024 року ми побачили її відсутність. Приємного було небагато. Уряд був змушений витрачати рекордно мало, а наші золотовалютні резерви відчутно зменшилися. Ми цілком можемо перетерпіти тимчасову відсутність допомоги, однак її систематичне зменшення матиме негативні наслідки для абсолютно кожного з нас. Інфляція, зменшені бюджетні витрати і, найголовніше, підірвана можливість уряду фінансувати армію повною мірою. Проте навіть якщо відкинути логістичні питання та уявити, що допомога буде продовжуватися нескінченно довго, то проблеми нашої економічної системи не зникають. Справа в тому, що в її функціонуванні є три важливих, ба навіть фундаментальних, протиріччя. Вичерпність фіскальної політики. Як ми вже сказали вище, одне з завдань фіскальної політики – стимулювати ділову активність Україні. Але за звичайних умов це захід короткостроковий. А от у довгостроковій перспективі, яка вже давно настала, він може мати неочікуваний ефект. Для того, щоб це зрозуміти, подивимося, наприклад, фіскального стимулювання на практиці. Уявімо собі типового представника українського народу – народного депутата Галину. Галина заробляє приблизно 80 тисяч гривень на місяць. У неї є певний, усталений обсяг споживання, до якого вона звикла. Розмірене життя Галини скрашає екзогенна подія. Уряд вирішує надати всім додаткову соціальну допомогу – 10 тисяч гривень щомісячно. Галина така сама, як і всі інші громадяни України, тож має право на цю допомогу та отримує її. Первинна реакція Галини на додатковий дохід полягає у збільшенні її звичного споживання. Вона відвідує хлібний 7 разів на тиждень замість 6. Пропозиція просеко на її сімейному застіллі суттєво збільшується. Частота появи Галини в ЦУМі також зростає. 10 тисяч гривень дозволяють жінці жити майже своє звичайне життя, тільки трошки краще. Завдяки її кращому життю державний бюджет також відчуває себе краще. Кожна додаткова транзакція Галини – це ще більше грошей з різних податків на споживання. ПДВ, акцизи та податки з прибутків ретейлів в плюсі від її зростаючої споживчої активності. Таким чином, додаткові 10 тисяч гривень Галини перетворюються не тільки у більшу ділову активність усіх залучених у її споживання, а й у додаткові доходи державного бюджету. Час поступово минає, а зарплата народних депутатів має тенденцію до самовільного зростання. Допомога при цьому не припиняється і невідомо, коли зупиниться. Це змушує Галину переглянути свою стратегію споживання. Розуміючи, що підтримка це надовго, вона починає планувати і витрачає її не тут і зараз, а, наприклад, планує купівлю товарів тривалого користування чи відкладає на поїздки. Або планує позбавити дітей від повторення батьківських помилок, тож відкладає ці додаткові 10 тисяч на їхню майбутню освіту. Цей тип споживання також має свої економічні ефекти, але більшість із них простежуються в довгостроковому періоді через кращу продуктивність, вищу ділову активність потім та кращий персональний фінансовий стан. Проте ні економіка, ні бюджет не отримують вигод від цього тут і зараз. Ми, звісно ж, описали достатньо примітивний приклад. Для допитливих рекомендуємо книгу «Дієва економіка для важких часів», де тема довгострокової фіскальної підтримки розкрита в деталях. І ще рекомендуємо заглянути в опис під відео, де ми залишимо посилання на декілька статей зі суміжної теми. Там само ви можете знайти посилання на наш Patreon та Buy Me a Coffee і обговорити цю тему з нами самостійно. А тепер підсумуємо. Спочатку фіскальне стимулювання призводить до збільшення споживання та створює позитивні економічні ефекти. Але з часом реакція домогосподарств на стимулювання змінюється, і короткострокова віддача від такого стимулювання суттєво зменшується. І хоча такий ефект можна подолати, це потребуватиме постійного збільшення витрат бюджету. І що не менш важливо, робити це треба буде неочікувано для тих,
кого ми, власне, стимулюємо. Легко здогадатися, що це ще та задача. У перспективі української економіки це означає, що вплив поточних стимулюючих витрат бюджету на ділову активність та споживання буде змінюватися та, зрештою, зменшуватися. І хоча це не обов'язково означає скорочення ділової активності, це точно означає, що без суттєвого збільшення витрат наш ВВП та податкові надходження не зростатимуть швидко. І саме час поговорити про останнє. Отож, друге фундаментальне протиріччя полягає в тому, що військові витрати ростуть швидше, ніж доходи бюджету. Як ми вже зазначали вище, ключове завдання для українських урядовців – максимізація податкових надходжень. Без цього забезпечити військові витрати буде просто неможливо, і з цим завданням у нас серйозні проблеми. Перед вами місячна динаміка податкових надходжень за 2021-2023 роки. Як ви можете побачити, попри падіння у 2022 році, українському уряду в цілому вдалося досягти цілі. У 2023-му середньомісячні податкові надходження на 9% більші за 2021. І тенденція до їхнього зростання зберігається. Звісно ж, не варто забувати, що за ці самі роки економіка пережила інфляційний шок та знецінення гривні. Попри все це, збільшення податкових доходів Україні з 20% окупованої території, постійними обстрілами та величезним відтоком населення – це справді визначне досягнення. Але є одне але. Якщо ми подивимось на графік витрат на оборону, ми побачимо, їх зростання відбувається набагато швидше. Якщо в 2022 році ми в середньому витрачали 120 мільярдів гривень на місяць, то в 2023 році вже 205 мільярдів. І останні місяці 2023 року показують, що тенденція до постійного збільшення цих витрат нікуди не ділася. З урахуванням цього та озвучених мобілізаційних планів, сумніватися в тому, що вони й далі зростатимуть, неможливо. Ці витрати і раніше були вищі за податкові доходи. Проте цю різницю вдавалося покривати за рахунок збільшення внутрішнього боргу. Але з урахуванням 2023 року можна з певністю сказати, що цей інструмент майже вичерпано. Більше, ніж ми беремо у борг зараз, уже взяти не вдасться. Стеля у залученні боргу, недостатнє зростання податкових доходів та надшвидке зростання військових витрат означає, що рано чи пізно ми можемо зіткнутися з неможливістю фінансувати останні повною мірою. Третє фундаментальне протиріччя – викривлення ринку праці. Будь-яка економіка потребує працівників. Особливо їх потребує економіка країни, у якій останні 10 років відбувається постійний відтік населення і в якій ще щонайменше 5 мільйонів людей емігрували в результаті війни. Відтік працівників напряму пов'язаний з непродуктивним і ненормальним зростанням зарплати та залишає країну без економічного зростання в довгостроковому періоді. Якщо останнє відчувалося до війни, то збільшення зарплати супроводжує нас і досі. Незважаючи на немале падіння після початку вторгнення, зарплати українців зростають уже 5 кварталів поспіль і не планують зупинятися. Проте міграція та біженці – це не єдиний фактор, яким варто перейматися. Справа в тому, що під час війни на ринок праці виходить чималий роботодавець під назвою «Армія». Оцінки різняться, але більш-менш зрозуміло, що зараз у війську не менше 1 мільйона чоловік. Для країни, де загальна кількість зайнятих до війни становила 16 мільйонів осіб, це дуже багато. Практика та здоровий глузд підказують нам, що мобілізація людей до війська буде продовжуватися до самого кінця війни. Кількість військових поступово збільшуватиметься тим чи іншим чином. Це означає, що на ринок праці будуть одночасно тиснути як фактори міграції, адже половина робочої сили України може ледь не вільно шукати роботу у Європі, так і мобілізація іншої частини населення. Такий тиск є фактором ризику одразу для багатьох сфер. Більшість наших роботодавців будуть вимушені підіймати зарплати, адже тепер їм доводиться конкурувати з європейськими фірмами. А отже, вони підіймуть і ціни, щоб компенсувати ці нові витрати. Але особливо це вдарить по експортерам. Орієнтуючись на зовнішні ринки, вони не можуть просто підняти ціни, а тому будуть вимушені терпіти, скорочуючи свої прибутки ще більше. Жодна з цих речей не звучить як макроекономічна стабільність та щось, що збільшуватиме податкові доходи нашого уряду. Уже сьогодні, за різними оцінками, від 35 до 46% від усього бізнесу вважає, що брак працівників обмежує їхній розвиток. Із подальшою мобілізацією та вільним пересуванням майже половини робочої сили, цей показник лише зростатиме і буде загрозою для нашої економічної системи.
Ці протиріччя можуть здатися чимось далеким від нашої реальності. Коли країна буквально веде війну екзистенційного значення, стан фіскальної політики, рівень інфляції та проблеми зі збором податків мають зовсім нерелевантний вигляд на фоні новин про бойові події та обстріли цивільного населення. Навіщо витрачати час на перипетії економічної політики, коли треба йти на завод кліпати 155-мм снаряди? Важко переоцінити вплив Другої світової війни на світогляд усередненого східного європейця. Незалежно від політичних уподобань чи етнічної приналежності, її реальний та культурний вплив такий, що більшістю ДСВ сприймається як головне мірило війни як такої. Це ж актуально і для подій тилу. Економіка тих років асоціюється з масштабною трудовою мобілізацією та обмеженнями. Продукти по карточкам, діти та жінки за станками на заводах, кров, піт та сльози. Життя в максимальній економії, коли все на фронт, усе для перемоги. І це уявлення сильно контрастує з сьогоденням, де тилові міста живуть майже мирним життям. Звідси дисонанс, який закінчується пошуком нової бруківки, вимірюванням усього в мавіках і тому подібне. І справді, якщо пригледітися до економічної статистики тих часів, то стане ясно, що уявлення не так уже й сильно розходяться з реальністю. Подивившись, наприклад, на зайнятість у Великобританії, ми побачимо, що британці змогли збільшити армію в 10 разів – до 5 мільйонів осіб. Але при цьому в інших секторах економіки зайнятість майже не зменшилась, а в деяких ще й зросла. Це відбувалося через трудову мобілізацію та активне залучення жіночої праці. Навіть Сполученим Штатам, країні традиційно багатші за Європу, на території якої майже не відбувалося бойових дій, не вдалося оминути додаткових витрат, пов'язаних з війною. Ось структура американського ВНП, і ми бачимо суттєве падіння частки приватного споживання. З 73% в 39-му році до 47% в 44-му. При цьому сам ВНП не скорочувався. Завдяки трудовій мобілізації уряду США вдалося досягти одночасної економічного зростання і нарощення випуску військових товарів. У багатьох образ економіки тотальної мобілізації асоціюється саме з Радянським Союзом. Однак на противагу тим самим Великобританії та США, промисловий випуск у Радянському Союзі стагнував увесь період війни. Безумовно, це сталося через два пов'язані фактори – абсолютну неефективність радянської держави та великі територіальні втрати в 41-му та 42-му роках. Утрачені території мали важливі індустріальні центри – включно з нашим Кривбасом та Донбасом. Зокрема, через це Радянський Союз так і не зміг ефективно мобілізуватися. Якщо проаналізувати таблицю виробництва озброєння під час Другої світової війни, то стане очевидно, що саме ефективна економічна мобілізація союзників, що найперше Сполучених Штатів, була ключем до перемоги. Розгляд цих даних зайняв би дуже багато часу, тому ми наполегливо рекомендуємо вам ознайомитися з ними у книжці «The Economics of World War II», посилання на яку ви знайдете в описі під відео. Але українське питання залишається відкритим. Маючи в пам'яті економічну мобілізацію 70-річної давнини, чому виробництво стаканчиків для лати й досі не переведене під 155-мм снаряди? Справа полягає в тому, що вищеперелічена мобілізація відбувалася не без специфічного контексту. Бачите, приблизно за 150 років до Другої світової війни відбулася така маловідома подія, як промислова революція. Вона призвела до індустріалізації, що означало постійне збільшення промислової бази, кількості найманих працівників та обсягу випуску продукції. Якщо ми уважно подивимося на воєнну економічну мобілізацію, ми побачимо, що це та сама індустріалізація, тільки на максималках, прискорена в багато разів. Але окрім цього, 150 років індустріалізації сформували дві ключові речі, без яких ця сама мобілізація була б неможливою – велику промислову базу та сучасні інститути економічного управління. Почнімо з першого. Для прикладу візьмемо перевірене західне рішення – танк М4 «Шерман». Для того, щоб його виготовити, вам потрібна металургійна промисловість для корпусу, башти та гармат, хімічна промисловість для гумових прокладок, фарб, мастил та пального, електроніка для механізму повороту башти. Насамкінець, не обійтися без машинобудування. І мова не тільки про шестерні та вали для самого танку, але й для продукування самих засобів виробництва, за допомогою яких потім будуть вироблятися ті самі вали, прокладки, башти, конвеєри і так далі. Наявність цього одночасно в одній країні і є розвиненою промисловою базою. Понад століття майже безупинної індустріалізації гарантували те, що така база буде наявна в усіх учасників Другої світової війни.
Ба більше, тогочасний світ, особливо після Першої світової, не характеризувався глобалізацією. Країни набагато менше торгували між собою. І хоча це й означало, що їхні економіки не були такими продуктивними, подібна ситуація вимагала від кожної конкретної країни мати більше галузей промисловості у себе. А тепер погляньмо на Україну. Почати варто з того, що в Україні ніколи не було самостійної промислової бази. Наша індустріалізація припала на радянський період. Які галузі у нас існуватимуть, яка продукція вироблятиметься і за яку ціну буде продаватися, вирішувала нечисленна група сектантів у Москві. Через це історія нашої незалежності почалася не з диверсифікованої промислової бази, а з вузької спеціалізації. Проте на цьому нещастя не закінчилося. Останні 30 років життя нашої промисловості характеризувалося абсолютно провальною індустріальною політикою та невдалою інтеграцією світової економіку. Нічого з цього, очевидно, не залишило хорошого сліду на нашій промисловій базі. Існує показник, який оцінює вклад промисловості у ВВП – Manufacture Value Added. І два авторитетних джерела цього показника – Організація Об'єднаних Націй з промислового розвитку та Світовий банк. Вони обидві дають трохи різну картину, проте динаміка схожа. За часи незалежності частка суттєво впала. Майже всі 30 років характеризуються широкомасштабною деіндустріалізацією. Однак важлива не просто частка промисловості у ВВП. Поглянувши на профіль потужностей, який у нас залишився, ми побачимо, що трудова мобілізація обернеться неочікуваними результатами. Замість зростання виробництва снарядів та САУ «Богдана», ми ризикуємо отримати трикратний приріст – РЕВО. Теж непогано, але навряд підійде для виробництва балістичних ракет чи бронемашин. Проблема поглиблюється ще й тим, що нарощення промислової бази займає не рік, не два і навіть не п'ять, а цілі десятиліття. Інвестиції, кадри, пов'язані галузі та інфраструктура – усе це роки і роки наполегливої праці як приватного сектору, так і уряду. Закрити всі прогалини промислового розвитку останніх 30 років під час цієї війни неможливо. Це, щоправда, не означає, що за останні два роки у української оборонної промисловості немає досягнень. Існують наочні приклади наших успіхів, проте майже всі вони є продуктом широкої міжнародної кооперації. Міжнародна кооперація означає імпортні операції, а вони ж означають необхідність підтримання експорту. А останній – це підтримання значної частини економіки на цивільних, не воєнних рейках. Не варто недооцінювати сізіфову працю уряду з налагодження роботи ООП, особливо на фоні другої, не менш важливої частини контексту успішної економічної мобілізації – інститутів економічного управління. У популярній культурі вираз «наслідки промислової революції» більше асоціюється з Теодором Качинським, а не з феноменом вибухового зростання ролі держави в економіці. Однак у нашій історії цей феномен ключовий. Нові ринки, технології, засоби транспортування та комунікацій – усе це призвело до конфліктів та трансформації суспільства, на які держава реагувала посиленням свого контролю. Контроль потребував нових інструментів. Традиційних мит та податків було замало, хоч роль останніх і суттєво зросла. З'явилися комісії, що регулювали безпеку залізничних перевезень, агентства, що аналізували частки компаній на ринках та боролися з монополіями, департаменти, що планували та здійснювали державні закупівлі. Сучасна економічна бюрократія та урядування родом з межі 19 та 20 століть, і вона з'явилася в усіх без винятку державах, які пожинали плоди інтенсивної індустріалізації та економічного зростання. Дві події на початку 20 століття дали потужний поштовх низці нових інституцій – Перша світова війна та Велика депресія. Обидві інституційно посилили державні органи, дали їм досвід та нормативно-правову основу для широкого втручання в економіку. Уряди навчилися правильно організовувати державне замовлення, стимулювати бізнес, працювати на нього і напряму керувати великою кількістю майна та робочої сили. Особливих успіхів у цьому досяг уряд Сполучених Штатів. Інститути економічного управління, які створив Рузвельт для боротьби з наслідками Великої депресії, могли не мати економічної ефективності, але мали адміністративну. Їхня дієвість у підкоренні творчого руйнування ринкових сил, картелів та інших поважних партнерів із приватного сектору і спрямування їхніх ресурсів на виконання цілей, поставлених державою, є легендарною та змушує виглядати держплан СРСР жалюгідно. Коли почалася Друга світова війна, наявність сучасних інститутів управління економікою дозволила урядам підійти до економічної мобілізації скоординовано. Вони правильно зводили бюджети, мали налагоджену взаємодію з національним бізнесом, краще планували та організовували закупівлі. Без такого досвіду та інструментів економічного управління ніякої економіки на воєнних рейках не було б.
Від Радянського Союзу ми успадкували не тільки велику промислову базу, а й традиції поганого державного управління. І як бачите, за час незалежності справи не стали набагато краще. Представляємо вашій увазі контент, заборонений на телемарафоні. Це оцінка Європейським банком реконструкції та розвитку якості державного управління за 2023 рік. Без годинної лекції розкрити питання, чому так сталося, буде складно. Але ми точно знаємо, що український уряд погано керує держпідприємствами, має проблеми з бюджетом та не дуже добре регулює ринки. Ми невдало формуємо політики, а сформованих стратегій не завжди дотримуємось. І оборонна промисловість у цьому – чудовий приклад. З початком каденції поточного президента питання реформування ООП набуло актуальності. Під час виборів 2019 року корупція в оборонці стала темою номер один серед широкої публіки. Майже відразу після інавгурації шостий президент адресує цю проблему, призначаючи нового директора Укроборонпрому Абрумавічуса. Його головна задача – корпоратизувати ООП, аби зменшити корупційні ризики та набрати нові кваліфіковані кадри. Усе це планувало зробити за декілька місяців, скоріше за все, ще до початку 2020 року. Ось 2020 настав, а питання, по суті, не зрушило з місця. Тому Зеленський вирішив пришвидшити процес шляхом створення нового міністерства з питань стратегічних галузей промисловості, яке мало б координувати роботу оборонки і, що найперше, концентруватися на УОПі. Проходить іще півроку, і до Ради нарешті вносять законопроект про корпоратизацію. Його розглядають не так швидко, тож танці навколо нього в парламенті продовжуються. У той час Абрумавічус, який планував провести нестримні реформи за декілька місяців, іде у відставку за власним бажанням, і на його посаду призначають Юрія Гусєва. Ну, справа ж має зрушити з місця. Так, вона зрушила, але знову через півроку. Посеред літа вже 2021-го Верховна Рада приймає законопроект, але президент не поспішає його підписувати. Він зробить це лише у жовтні. У цей самий час міністр стратегічних галузей промисловості нажив собі ворогів у уряді і був звільнений. Через місяць після підписання закону на його місце знаходять нового. А далі починається повномасштабна війна. І, як ми всі пам'ятаємо, результати ООПу за перший рік були незадовільні. Фактична корпоратизація почалася лише нещодавно, у квітні 2023-го. Півтора роки опісля підписання закону у розпал повномасштабного вторгнення. За цей час у концерну змінилося три директори, у Мінстратегпрому три міністри і ще декілька наглядових рад. І реально Укроборонпром запрацював лише нещодавно, наприкінці минулого року, через 5 років після початку його реформування та через 2 роки після початку Великої війни. Навіщо ми розповіли вам увесь цей історичний пасаж? Справа в тому, що він чудово ілюструє адміністративну дисфункцію української держави. Навіть якщо є бажання щось змінити, то обмеженість законодавства, бюрократичних можливостей та кваліфікації урядовців не дозволяє ефективно розпоряджатися ресурсами та повноваженнями. У результаті навіть ті речі, щодо яких є детальні плани, систематично не виконуються. Саме тому, якщо б у нас і була б трудова мобілізація, то вона була б схожа не на радянські фантазії соцреалістичного кіно, а на вавилонське стовпотворіння. Отже, наша неспроможність вести традиційну економічну мобілізацію – це не результат змови чи зради. Усе набагато прозаїчніше, адже це – закономірний результат занепаду двох речей, які роблять таку мобілізацію можливою, а саме промислового сектору економіки та державного управління. Тому навіть якщо завтра буде ухвалене вельми непопулярне рішення про відправку всіх барист або таксистів на заводи, то підсумком цього буде що завгодно, тільки не зростання випуску військової продукції. Тоді залишається інше питання. Якщо із постмодерну виходу немає, то чи можемо ми хоч якось покращити наше поточне становище? Повернімося до протиріч. Нагадаємо, що в нас їх було три. Правда полягає в тому, що два з них ми вирішити не в змозі. Ми ніяк не збільшимо невійськові бюджетні витрати, оскільки їх повністю фінансують західні партнери. Усе просто. Якщо вони захочуть збільшити допомогу, ми зможемо збільшити витрати. Якщо не захочуть, не зможемо. І з людьми в країні все ще складніше. Тут щось робити можна тільки після війни, а не під час. А що тоді з витратами на оборону? Здається, можливість вплинути на ситуацію є. Зрештою, ми платимо за армію зі своїх податків. Логічно, що завжди можна платити більше, правда ж? Насправді, підвищення податків – це стандартна реакція держав, які вступають у війну. Найкращим прикладом, як і зазвичай, є США. Під час Першої світової війни їхня прогресивна система оподаткування пройшла швидкий шлях від 7% податків з доходів серед найбагатших до 77%.
І хоча для бідних прогрес був менш відчутним, податки для них підвищувалися теж, хоч і непропорційно менше. До кінця війни надходження від подоходного податку досягали 4-5% ВВП. На тлі довоєнних 0% прогрес очевидний. І він не зупинився під час Другої світової війни. Оподаткування багатих почалося ще з часів Великої депресії, але на початку 40-х років настала черга платити й бідним. У підсумку, надходження уряду від подоходного податку під час Другої світової війни були на рівні 10-15% ВВП. США – це не єдиний приклад. Усі країни-учасниці Першої та Другої світових війн підвищували оподаткування. І насамперед пряме. Це давало змогу урядам меншою мірою залежати від залучення боргу та емісійного фінансування. Зовсім не дивно, що ті, хто гірше за інших справлялися з підвищенням податків, опинилися в таборі переможених. Якщо у вас після цих слів з'явилося величезне бажання лобіювати підвищення податків, не поспішайте. Річ у тім, що жодна з цих країн не була смолопини канемі, тому повертаємося до України. Для початку треба зазначити, що наш уряд вже робить кроки в бік підвищення податків. Більшість податкових пільг раннього періоду війни вже закінчилася. Наприкінці 2023 року було запроваджено 50% податок на прибуток банків. Він передбачений і на 2024 рік. З одного боку, це дуже радикальний крок. З іншого боку, його запроваджено на тлі рекордних прибутків у банківському секторі. Ці надприбутки з'явилися не просто так, а в результаті монетарної політики Національного банку, який на початку війни був змушений підіймати ставки. На основі цих ставок уряд і брав у борг у цих самих банків, а тому без війни вони б ніколи не мали таких прибутків. Далебі в українській банківській системі домінують саме державні банки, тому причин вважати це драконівськими мірами немає. У певному сенсі увесь процес скоріше виглядає як перекидання грошей з однієї кишені в іншу. Поза цим ми практично не бачимо хоч якогось суттєвого збільшення податків. А тому може здатися, що простору для цього предостатньо. З чого б почати? Непряме оподаткування – це основа доходів нашого бюджету. На нього припадає 47% від усіх податкових доходів. Ключову роль у цьому відіграє ПДВ – податок, що впливає на життя кожного з нас. Теоретично, підвищення цього податку наполовину, тобто до 30%, могло б призвести до збільшення доходів на суму від 250 до 300 мільярдів гривень. Це було б безумовно неприємно для громадян, але ця сума еквівалентна чверті всіх витрат Міноборони у 2024 році. Здається, що воно того варте. Але треба розуміти ось що. Збільшення ПДВ неодмінно призведе до зростання цін. Це означатиме дві речі. Спочатку монетарна політика Національного банку знову стане жорсткою, а згодом зростуть і бюджетні витрати. З монетарною політикою без півлітра не розберешся. Зростання цін в економіці означає, що фінансові активи втрачають реальну прибутковість, різницю між відсотковою ставкою та інфляцією. За зниженням прибутковості слідує неминуче зниження попиту на ці активи. У нашому випадку такими активами є боргові облігації уряду. Отже, брати в борг для бюджету стане складніше. На цьому моменті втручається Національний банк і підвищує ставку. Після неї підіймаються відсотки держоблігацій, і уряд знову не має проблеми з залученням боргів. Але це не відбувається безкоштовно. У таких умовах за кожну гривню боргу уряд змушений віддавати більшу суму грошей щороку. Тому, хоча уряд і може збільшити доходи, підвищивши ПДВ, та через монетарну політику він буде змушений витрачати більше в іншому місці. На цьому поневіряння уряду не закінчується. Як ви пам'ятаєте, більшу частину оборонних витрат займають зарплати військовим. І ці зарплати досить високі за мірками нашої економіки. Зовсім не дивно, що люди, які ризикують більше за інших, заслуговують на гідну премію за ризик. Справа полягає в тому, що гідність цієї премії відносна. Вона більша не тоді, коли досягає круглого числа, а тоді, коли істотно вища за середні доходи населення. І з цим можуть виникнути проблеми. Так ось, як ми вже сказали, якщо уряд піде на збільшення ПДВ, то неодмінно зросте і інфляція. Збільшення інфляції призведе до зростання номінальних зарплат у недержавному секторі. Ринкова частина економіки адаптує свої витрати, конкуруючи за співробітників і підвищуючи їм зарплату. Мірою підвищення зарплати у всіх і кожного, премія за ризик у військових буде повільно, але впевнено знижуватися. Їхня зарплата залежить від рішення уряду, а не ринку. Таким чином, уряд перебуватиме між двох вогнів – залишати зарплату військовим без змін і знижувати їхню мотивацію та бойовий дух, або підвищувати зарплату, витрачаючи на військове забезпечення більше грошей.
Безумовно, вищеописаний приклад дуже радикальний. Зрештою, це підвищення ключового податку України відразу наполовину. Але навіть якщо використовувати його менш радикальні варіанти, логіка подій буде такою самою. Цю ж логіку варто застосовувати до будь-яких податків, підвищення яких призведе до зміни інфляції. Податок на імпорт, підвищення акцизів на паливо, зростання їх ставок так чи інакше порушить макроекономічну стабільність. Саме по собі це не означає, що держава не отримує більше доходів від підвищення податків, але це підвищення обійдеться уряду в чималу ціну. Є ще й непрямі податки, які поширюються на специфічні товари, наприклад, на сигарети. Їх підвищення вже розглядається урядом, і це значний крок уперед, хоч у питаннях фінансів і малообіцяючий. Однак є й пряме оподаткування. Воно відрізняється від непрямого двома речами. По-перше, воно не має безпосереднього зв'язку з цінами. А по-друге, кожен, хто платить такий податок, може точно порахувати, скільки він втрачає від його наявності. В Україні ці податки відіграють чималу роль. Податок на доходи фізичних осіб приніс у 2023 році більше чверті податкових доходів бюджету, а податок на прибуток підприємств – більше 10%. На обидва податки ставка однакова – 18%. І це дуже низька ставка. Повернімося до США часів Другої світової війни. Їх аналог нашого ПДФО – це Income Tax. У воєнні часи цей податок становив від 19 до 88%, залежно від вашого доходу. Корпоративні податки тоді теж були високі – вище 30%. На цьому тлі здається, що простору для підвищення прямих податків іще багато. Але правда полягає в тому, що у світі є не тільки сплата, але й ухиляння від сплати податків. Нам варто розглянути, як працює ухиляння на прикладі невеликої моделі. Уявімо собі звичайну київську фірму. Щомісяця вона заробляє пристойну суму грошей і змушена віддавати майже п'яту її частину державі. Для фірми це непродуктивні витрати. Усі податкові кошти могли б піти власнику або бути інвестовані у зростання продуктивності. Але фірма продовжує їх платити, тому що існує податковий бюрократ, котрий, власне, стежить за сплатою податків. Життя бюрократа сповнене неприємностей. Робота його складна, а отримує він маленьку зарплату. Тому у нього є таємниця. За невелику пеню він допомагає фірмі скоротити податкові витрати на деяку суму, вчасно закриваючи очі на порушення законів. Жили б бюрократи і фірма собі душа в душу, ухиляючись від податків і заробляючи гроші, але їхню ідилію порушує контролюючий орган. Це третя сторона, яка перевіряє діяльність як і фірми, так і бюрократа. Якщо фірму спіймають на ухилянні, її оштрафують. Якщо буде спіймано бюрократа, його звільнять, а майно конфіскують. Але є проблема. Фірм та бюрократів багато, а контролюючий орган лише один. Усіх він перевірити не може. Тому існування контролюючого органу – це тільки шанс попастися. І цей шанс тим нижчий, чим слабший орган контролю і чим гірше податкове законодавство. Так ось, ухиляння – це завжди вибір двох. Що більший прибуток фірми, то сильніше вона зацікавлена в ухилянні від податків, оскільки що більший прибуток, то вищі непродуктивні витрати. Кожна така витрата могла б піти на користь фірмі і поліпшити її конкурентне становище. Але оскільки наявний шанс бути оштрафованим, фірма оцінює свій вибір, де на одній шальці терезів потенційне зменшення витрат через ухиляння, а на іншій – пеня бюрократу та шанс штрафу. Фірма обиратиме ухиляння, якщо її доходи зросли. Фірма обиратиме ухиляння, якщо послуги бюрократа коштують відносно дешево. Фірма обиратиме ухиляння, якщо контролюючий орган не в змозі забезпечити високий шанс бути оштрафованим. З іншого боку, бюрократ. Його інтерес – це максимізація власного доходу. І цього можна досягти двома шляхами. Або він довше працює на своїй посаді, або він здійснює більше угод щодо ухиляння від податків. Ці два інструменти злегка суперечать один одному. Якщо його спіймають, то всі зароблені гроші бюрократ втратить. Тож знову йдеться про вибір. На одній шальці терезів буде довгостроковий дохід від перебування на посаді та шанс бути спійманим, а на іншій – дохід від надання послуг щодо ухиляння. Він надаватиме послуги, якщо зарплата дуже низька. Він надаватиме послуги, якщо фірма готова платити за ухиляння хорошу суму. І він надаватиме послуги, якщо контролюючий орган слабкий і не в змозі забезпечити високий шанс бути спійманим. Тому ухиляння від податків – це завжди мікс конкурентного середовища в економіці, поганих інститутів і низьких зарплат у державному секторі. Описаний нами приклад дуже простий, але навіть цю теоретичну схему можна за бажання ускладнити. Контролюючий орган теж може бути корумпований або може вступити в змову з бюрократами. У такому випадку останні максимізовуватимуть свій дохід через
через штрафи. Фірми можуть об'єднуватися і тиснути на контролера через інші державні органи. Комбінацій насправді може бути мільйон. А знаєте, де ще можна знайти мільйон комбінацій ухилення від податків? Правильно, в Україні. Україна – це рай для податкового схематозу. Річ у тім, що у нас зібрано ідеальний коктейль для ухиляння. Диряве законодавство, слабкі державні інститути і огидно низькі зарплати бюрократів. Це значно здешевлює ухиляння і робить його раціональною поведінкою і для бюрократа, і для фірми. І ці речі можна легко прослідкувати на прикладах. Почнімо з українського органу, що відповідає контролеру в нашій схемі – Бюро економічної безпеки. За 3 роки існування його очолює вже 3-й керівник. При цьому останні 2 мають ганебне поганяло – виконувач обов'язків. І за весь цей час БЕБ практично не набрало собі персоналу. Планувалося, що буде працювати 4 тисячі чоловік, але фактично працює лише 800. Є 2 закони, які могли б реформувати Бюро економічної безпеки. Один із них складали люди, котрі хотіли б створити для себе інструмент тиску на нелояльний бізнес. Інші лобіюють люди, що чомусь завжди опиняються поруч схем легалізації ухиляння від податків. Наразі обидва законопроекти розглядаються у парламенті. Є і інший приклад – податкова служба. За 3 роки вона, як і БЕБ, змінила 3 керівників, і кожен з них мав поганяло виконувач обов'язків. Не відстає і митна служба. Там теж змінилося 3 керівники, але тільки 2 з них були виконувачі обов'язків. У цьому адміністративному безладі у бюрократів немає можливості реалізувати своє бажання заробити, окрім як допомагати компаніям ухилятися. І оскільки самі бюрократи постійно змінюються, а контролюючі органи слабкі, випадки виявлення злочинів поодинокі. Але і це ще не все. Українські фірми часто організовують опір податковим та контролюючим органам і залучають на свій бік політиків. Останні впливають на контролюючі органи, а особливо розумні просто легалізують схеми ухиляння від податків. Слабкість державних інститутів обходиться бюджету в сотні мільярдів гривень щорічно. За таких умов підвищення прямих податків призведе не тільки до посилення ухиляння. Без зміни законодавства, зарплат бюрократів та подолання інституційної слабкості, замість додаткових доходів ми побачимо більше безладу, більше медійних кампаній проти держави та ще більше рішал з усіх сторін. Наша ситуація не безвихідна, але вихід вимагатиме від держави титанічних зусиль. Потрібно одночасно і реформувати податкове законодавство і державну службу. Потрібно розширити можливості контролюючих органів, але при цьому не забувати про антикорупційний нагляд, щоб останні не перевищували своїх повноважень. Усе це виходить не з першого разу і потребує багато часу та грошей. Чогось, чого в нас сьогодні немає. Тому наразі у нас мало простору для підвищення податків. Складності з оподаткуванням означають, що навіть із 3-м протиріччям у нас проблеми. Проте помиральну яму копати ще зарано. Навіть з існуванням цих протиріч наша економіка не впаде зі скелі у прірву. Вона буде дуже повільно відновлюватися, а уряд і надалі зможе підтримувати поточний, немалий рівень військових витрат. Однак українська small open economy залишатиметься залежною від західної допомоги, а наявність цих протиріч сковуватиме наші можливості, аби радикально переломити ситуацію. Економіка – це складна субстанція. З одного боку, реставрація довоєнної моделі уможливлює фінансування оборонних витрат і допомагає підтримувати більш-менш прийнятний рівень життя населення. Без цієї споживчої економіки військові сиділи б без грошей, а тилове населення повністю відчуло б на собі всі матеріальні наслідки вторгнення. Вам може це не подобатись, але люди у скруті хочуть не перемоги, а шмату хліба. А тому, якби ця споживча економіка зникла, результат не був би схожий на натхненні північнокорейські плакати, адже на них немає тих, хто виступає за мир за будь-яку ціну. З іншого боку, українська економіка і справді дуже далека від воєнного ідеалу. Ми залежні від зовнішнього фінансування та не в змозі забезпечити свою армію самостійно. Ми одночасно скуті протиріччями, які створює наша економічна система, і поки не здатні створити економіку на воєнних рейках. Російсько-українська війна колись неодмінно закінчиться. Її роль у нашій історії настільки масштабна, що вона стане основним націотворчим міфом. Це буде наша доба героїв. Час, коли сміливі люди об'єдналися, щоб дати відсіч абсолютному злу. І це абсолютно природньо. Проте міф затьмарює і унеможливлює об'єктивний погляд. Війна – це не тільки про наш героїзм і волю до боротьби, але й про уроки, які з неї можна винести. Ці уроки свідчать про те, що в нашій довоєнній економіці
економічній політиці були допущені критичні помилки. Вона характеризувалася каргокультом, непослідовністю та злочинною недбалістю. Наша нездатність виробляти військову продукцію у значущих кількостях сьогодні – це продукт усіх рішень останніх 30 років. Від вишуканої приватизації до створення єдиного державного холдингу оборонної промисловості та безглуздих норм, які регулюють прибутки підрядників Міністерства оборони. Усі наші вчорашні помилки та недопрацювання повертаються у 100 крат. Це ж стосується й державних інституцій. Деградація не обійшла стороною і їх. Водночас суспільство і уряд обмінюються однією тією самою ідеєю вже багато років, а питання якості інститутів з мертвої точки не зрушується. Україна забила на гілку технологій бюрократії, тому кореляція між нездатністю держави збирати податки та низькими зарплатами бюрократів перебуває за межами розуміння населення та влади. Економіка та адміністративна спроможність – це головні інструменти держави в подоланні будь-яких викликів, які виникають перед нею. Якщо ми зможемо правильно організувати нашу політику, якщо подолаємо чорно-білий світ магічного мислення, то наша здатність відповідати на виклики багаторазово зросте. І саме це убезпечить наше майбутнє.